Новенький апарат штучної вентиляції легенів для дітей вже зайняв своє місце у одній з операційних дитячого відділення 17-ї міської лікарні. Сьогодні за його допомогою лікарі проводять першу операцію. У нас є і дитяче відділення, для дітей потрібна окрема апаратура. У нас є також дихальний апарат, але завжди в резерві на випадок поломки або на випадок об'єктної ситуації має бути апарат резервний. Тому ми просили допомогти нам з приобретенням даного апарату. Тепер, розповідає чоловік, коли є два апарати, можна проводити операції одночасно. Та додає, що раніше такої можливості не було, хоча вистачало і лікарів, і операційних, усього, окрім обладнання. Апарат з'явився у лікарні завдяки музичному проєкту «Класична феєрія», який започаткували 6 років тому брати Дворніченко. Ідея прийшла несподівано, зізнається один з братів Олександр. Вона прийшла 6 років тому, случайно. Приїхав мій брат з Сполучених Штатів Америки, і ми провели просто обычный концерт в органном доме музыки в Харькове. После этого пригласили детей из Любатинского детского дома. Это было, в общем-то, немножко спонтанно, так как немножко играли. И вот, в общем-то, так эта идея зародилась. 6-й рік поспіль музиканти з різних континентів приїхали до України, щоб зіграти перед дітьми. 60% квитків були призначені для дітлахів соціально незахищених категорій населення, кажуть організатори. Та запевняють, що усі гроші з продажу інших квитків, власне, і пішли на придбання медичного обладнання. Вирішили об'єднати музику і от таке благородне діло – допомогти дітям. И каждый год у нас новая какая-то детская тема детских болезней для того, чтобы не только помочь отделению, но также и общественности показать эту проблему, что существует такая детская ситуація, яку потрібно спасати, допомагати, участвувати. Вартість апарату штучної вентиляції легенів для дітей – 283 тисячі гривень. Він призначений для малечі віком до 6 років. Завдяки цьому обладнанню медики роблять більше 700 дитячих операцій на рік. А термін його роботи може тривати понад 15 років, кажуть лікарі. Світлана Яченіна, Андрій Домовий, агентство телевидения «Новости».